your touch alone. Lonely time. In time go. Знаєш, мені трохи ніякого, тим паче у нас сьогодні лише перше побачення. Але скажи, ти можеш взяти? Що? Ну, ти візьмеш? Що, здурів? Тут повсюди люди. Ну, яка різниця? Ну, ти ж з КПІ, мені казали, що в КПІ беруть. Я не знаю. Ну... Будь ласка, ну візьми. Ну, якщо тільки швидко, показуй, ну, що добре, в тебе є. Ну, добре, я швиденько, чекаю. Зараз, він просто трохи завеликий. Ого, він дійсно великий.